Всім привіт! Мене звуть Євген. Сьогодні у нас буде обзор на світлодіодні лінзи від компанії Циклон. Давно в мене вже не було їхніх новинок. Компанія теж дуже потужна, у них дуже багато різного товару. Але от чомусь я з ними не дуже сильно спілкуюсь. Але от мені подзвонив їхній менеджер і каже, ось вийшли нові модельки у нас. Можемо затестувати. Перша модель називається Циклон R1. Потужність 55 Вт. Ну і всі інші характеристики теж можете дивитися. Друга коробка у нас лінза R2. Потужність уже 65 Вт. Робоча напруга 9-16 вольт. Все аналогічно, але трошки потужніше. І ще ось така моделька, називається RP1. Вона під гайку, потужність 42 Вт. Теж 9-16 вольт. І колір також, як і у інших лінз, 5500 кельвінів. Є ще моделька Циклон P1, P2, але її в наявності не було, тому я її не зміг взяти на тест. Все аналогічно, як і модель R2, але у нас вона під гайку, а ця звичайна. І перед тим, як робити настінні заміри, я вирішив трошки розібрати лінзи і подивитися, що всередині. Тому що коли я дістав ось цю лінзу з коробки, вона мені нагадала лінзу Auzum A9, а також лінзу AMS U6 по розмірах, по розміру кулера. Чіп у нас стоїть LPD 18 основний, там під низом ще один чіп, тобто лінза двохчіпова. Розміри у неї стандартні, тобто вона достатньо велика, я не буду вже там точно виміряти. Є ще лінза ось RP1, її потужність 42 Вт. Чіп тут стоїть у нас LPD 03 Max. Тобто це чіп з аузумовського заводу. Скоріше всього. На 6 кристалів теж у нас. Ось такий момент, тут ще є штука така, терморезистор, термоконтроль RT. Написано там біля верхньої детальки, це терморезистор у нас. Тобто у всіх сучасних нормальних лінзах, навіть уже в циклоні, тепер буде термоконтроль. Лінзочка R1, ось такого у нас плана. Теж не дуже маленька, не дуже широкий в неї задній кулер, тому в принципі вона там в поворотне світло залізе нормально. Чіп у нас LPD05. І теж у нас є термоконтроль. Характерна особливість ось цієї лінзи і лінзи R1 в порівнянні з лінзою RP1 це те, що чіп у нас на окремій мідній пластині. Це дозволяє відвести краще тепло і лишнє тепло не йде на чіп. А ось на цій платі у нас все, і драйвер, і сам чіп, тобто все буде грітися тут до однакової температури. І детальки всі, і конденсатори, і резистори, і ота мікросхема маленька, вона теж буде нагріватись до температури чіпа. Яка температура чіпа, я можливо поміряю, тому що я хочу цей обзор зробити максимально інформативним. Але ось зараз поки ось така у нас плата тут, теж мідна пластина, а драйвер у нас знаходиться в нижній частині за оцією кришкою. Ось там видно дроти, тобто драйвер у нас лежить всередині на оцій нижній частині. І для порівняння я ще розібрав лінзу AMS A3 Original. Як ви можете бачити, у нас вона хоч і компактніша лінза, але у нас чіп виконаний окремо, так як у більш дорогих моделях. Теж мідна пластина, чіп у нас LPD03 5G, теж у нас є RT1 і навіть RT2, тобто два терморезистора для термоконтроля. А драйвер у нас захований ось під цією кришечкою. Тут T8 зірочка або T9, я вже не став її відкручувати. Але видно, що ось там всередині теж у нас є конденсатор і можливо іще щось. Шторка. Ось бачите, на A3 Original у нас ось така сама проста, сама звичайна. А ось на лінзі RP1
шторка у нас ось вона. Ось більш отакого плана. Мені здається, це більш гарний варіант. Тобто все буде чітко там ходити з часом. Тобто шторка мені на цій лінзі подобається більше, ніж на A3 Original. Подивимося, як воно все це діло світить. Тут у нас лінза R2 теж такого плана шторка. Ближній дальній, лінза двохчіпова. Тобто R1 двохчіп, R2 двохчіп, RP1 одночіпова. Ця у нас 65 Вт R2. Це у нас R2, це у нас R1 55 Вт, а це у нас RP1. Так, приступаємо до настінних замірів і подивимось, на що здатні ці лінзи. Так, підключив першу лінзу. Циклон R1. Споживання у неї зараз 62 Вт, хоча заявка ось 55 Вт. Реально більше, ніж заявка. Ну, світить досить цікаво. Тобто мені одразу вона сподобалась. В неї є акцентоване, не таке велике, як у інших лінз, але акцентована гаряча пляма. Зараз я зроблю експозицію. Ось так. Тобто ви можете бачити, що є ось така невеличка, але концентрована гаряча пляма. Так, поміряємо, що воно видає в ближньому світлі, тому що це для багатьох, та й для мене, в принципі, корисна інформація, але я бачу, що от в цій плямі тут реально світла багато. От бачите, видає вона тут 12 тисяч люксів, ну майже 12 тисяч люксів, 11950. 11950 люксів. Ну, по краям все як звичайно, тут 2. Тут 200. Ну, коротше, це не так важливо насправді, тому що різниця там в 100-200 люксів або 1000 люксів, це на дорозі майже незамітно. Так, підключив дальнє світло. Споживання на 71 Вт. Ось так у нас розподіл світла відбувається. Як ви можете бачити, є у нас кругла пляма від другого чіпа, а також гаряча пляма біла від основного чіпа. Подивимось, скільки у нас там по яскравості. Але я бачу, що теж дуже яскраво. Можливо, тому що білий колір. 5500 кельвінів усі у нас лінзи заявка. Але, в принципі, 13 тисяч не мега результат, як на тих же AMS U6, там де 18 тисяч. Для порівняння гарний галоген видає 3-4 тисячі люксів. Ксенон гарний видає 6, 7, там 10 тисяч люксів, це стандартний 35 ваттний. Білед AMS U6 видає 18 тисяч люксів. Ну, тобто у нас 13 тисяч люксів, впевнене яскраве світло. І заводське світло в середньому видає 4-5 тисяч люксів. Це якщо воно ледовське і якщо воно нове. Ось в таких межах, щоб ви розуміли. Так, переходимо до наступної лінзи і продовжимо потужні лінзи. Лінзочка R2. Підключив лінзочку циклон R2, ближнє світло. Споживання у нас 58 Вт. Стандартна потужність, в принципі, хоча заявка у нас 65 Вт. І написано плюс-мінус 10%. От у нас мінус 10%, так воно і є. 57 Вт на холодну. Ну, прогрівати сьогодні я нічого не буду. Ось таке у нас світло. Теж нагадує лінзу U6, Dragon Knight і тому подібне. У нас ось така гаряча пляма. Ось так експозиція. Я піджав, у нас майже нема
яскраво вираженої гарячої плями. Я думаю, що світло буде у нас рівномірне. Подивимось, що там ще буде в дальньому. Але зараз замірюємо ближнє світло. Скільки вона видає? Ну, видає вона от 7400, 7800. Тобто в центрі у нас якоїсь переваги великої немає. Тут аналогічно 2600, там 2 з копійками. Тут у нас 3700. Ну, тобто достатньо яскраво, 3800. Тут дуже нагадує вона лінзу AMS U6. Підключаємо дальнє світло і дивимося. Так, підключив дальнє світло. 65 Вт у нас споживання. Тепер все по-чесному. І дивимося, яке у нас дальнє світло. Ну, дальнє світло теж має гарячу пляму від другого чіпа. Тут у нас все більш-менш так розмазано рівномірно. Подивимось, що вона нам покаже зараз на люксметрі. Видає вона 9500 люксів, 10. Вище тут у нас зменшується вже показання. Ну, 10 тисяч люксів вона видає. Ну, достатньо яскраво, але рекордів вона не б'є. Я очікував, що дальнє тут хоча б буде не менше, ніж на попередніх лінзах. А навіть, можливо, як і на лінзах AMS U6. Там 18 тисяч люксів було. Нагадую, є ще лінзи у нас Infolight. Лінза A2 Pro у нас була десь на 1000 люксів менше, ніж AMS U6. Там видавала вона 17 тисяч люксів в дальньому. Ну, тобто, ви розумієте, максимум цієї лінзи ось 10 тисяч люксів. Але я її коли включив, у неї оцей великий радіатор, кулер, тобто її майже не чути. Тобто вона дуже тихо працює. Але от за задню частину, ну так, гаряченька. Я не буду сьогодні ніяких тепловізорів підключати. Це не так принципово. 2 роки гарантії на всі лінзи ці дають. Тому що міряти можна тут до ранку. А зараз неділя, вечір, і я роблю абсолютно безкоштовний обзор. Кому цікаво, не жлобіться, ставте лайк, будь ласка. Якби я для вас це роблю. Так, ну і остання лінза у нас Циклон RP1 на 42 Вт. Ось її ще раз параметри: 42 Вт, 5500 кельвінів, ну, тобто вона під гаєчку. Подивимось, що вона нам покаже. Так, лінзочка Циклон RP1, підключив її, ближнє світло, споживання 31 Вт. На платі у нас написано ALPD 03 Max, тобто A3 Max, і також вона світить. Мінімум синеви в світотіньовій границі у нас межі. Гарячої плями, як такової, у нас яскравою, ну, вона є, але не така прям потужна. Лінзи у нас достатньо бюджетні, можна сказати. У нас ширина ось тут ось таким півколом обрізається. Тобто на дорогі у нас все буде не так широко, як попередні лінзи. Подивимось, що вона нам покаже на люксметрі. Показує вона у нас 7000 люксів 8. Тобто достатньо яскраве світло. Ну, це світло, для прикладу, взяти стандартну Hella яку-небудь, вставити туди якісь не дуже дорогі лампи і непогані якісь блоки поставити, то буде видавати вона оці показання у нас. Але при цьому у нас світло абсолютно рівномірне, тобто плям у нас ніяких немає. На Ксеноні є така тема, хто ще не в темі автосвітла, то от бачите, у нас стіна, вона вся рівномірно покрита світлом. А на Ксеноні у нас від центра йдуть ось такі, як
плями. І з цим нічого, на жаль, сильно не можна зробити. Але от на біледах перевага однозначно це рівномірність і от як воно світло розподіляється. Так, подивимось, що ця лінза видасть нам в дальньому світлі, але я думаю, що там якоїсь мега прибавки не буде, тому що лінза одночіпова. Так, лінза у нас в дальньому споживає 43,5 Вт. Тобто шторка у нас споживає 13 Вт. Кому це цікаво, окремо. От бачите, шторка відкрита у нас. Так, ну ось так у нас світить дальнє світло. В принципі, гаряча пляма достатньо непогана. Подивимось, що воно видає на люксметрі. Ну, те, що я і казав. Тобто у нас ніякої прибавки немає в дальньому світлі, тому що лінза одночіпова. Там 7800, тобто вона трошки прогрілась вже. От її максимум. 7800 десь так. 7900. Тобто, ну, це якби бюджетні лінзи під гайку, вони і не мають бути дуже потужні, тому що охолодження цих лінз це невеличкий кулер. Це невеличкий кулер, який ось тут у нас знизу. Але він більший трошки, ніж на лінзах AMS A3 Original. Я вже не став його там заміряти, там різниця можливо в пару міліметрів. І також ця лінза трошки довша, ніж лінза AMS A3 Original. Ось ця задня частина теж там, можливо, за рахунок величини кулера теж трошки збільшилась. Вони нагадують лінзи A1 Pro у Infolight, але там уже в мене їх немає в наявності порівняти. Так, ну, в принципі, я все показав, те, що можна було тут в гаражі показати. Тепер переходимо вже на вулицю. Так, перша лінза, яку я затестую, це лінзочка Циклон R1. Як звичайно, я закриваю малярським скотчем зверху, щоб в об'єктив не світило. Підемо підключати її на вулицю. Так, ну, в принципі, гаряча пляма розташована непогано. Тобто і ближню зону трошки підсвічує, і акцентовано вдаль світить. Ширини достатньо. Світить не дуже прям так максимально, але достатньо. Ось я на білий забор підніму і ми можемо побачити, як світло розподіляється. Так, яскрава гаряча пляма у нас в центрі. І по бокам вже у нас іде спад. Тобто ось, якщо я в дворі буду ось так водити, в цілому світло непогане. У нас яскрава синя полоса тут. В принципі, на багатьох лінзах вона така ж сама. Тобто нічого нового ми тут не бачимо особливо. Добротно, яскраво світить. Наступна лінза у нас Циклон R2. Зараз я закрию малярським скотчем зверху і будемо дивитись на дворі. Так, підключив лінзу Циклон R2. Ось так вона світить. Зараз. Ну, світло у неї теж достатньо цікаве. Рівномірність ще більша. В кінці гаряча пляма така більш розмазана. От на забор у нас. Теж у нас є синя лінія. Ну, ширина така ж сама, як і на A2 Pro, і на Z6, U6 від AMS. То візуально вона дуже і дуже схожа на ці лінзи. Ну, як на мене, шикарне рівномірне світло. Яскравості тут вистачає, не дивлячись на те, що там лише 8000 люксів я наміряв. У нас головне це по всій площі, як світло розподіляється, а не тільки в одній точці. Тобто гаряча пляма у нас не така яскраво виражена, але ось двір. Ось
так буде засвічуватись. Це одна. Якщо їх буде дві, то, ну, звісно, буде яскравіше. Так, наступна лінза у нас циклон RP1. Ми вже її сьогодні тестували. Також виходимо на вулицю і дивимось. Так, підключив лінзу циклон RP1. Дивимося, як вона світить у нас. Як можете бачити, синього у нас набагато менше. Ось так. Одягну шолом свій. Світло у нас біло-жовте. Ну, шикарне світло. Ширини, можливо, перед бампером буде не дуже багато. Але це все вирішується протитуманними фарами. Тобто, якщо у нас ось отут або ось тут не вистачає світла, то потрібно, щоб були туманки. Яка б не була широка лінза, там Infolight A3 Laser чи AMS A7, в них все рівно, ну, на туманки будуть додавати ще більше. Так, ну раз уже ми сьогодні витрачаємо час місто Camry 50 на тест лінз, то я вирішив ще порівняти з лінзами А3 і А7. Ну, А3 я порівняю от, з RP1 під гаєчку, і ще дістану зараз лінзу А7 і порівняю з лінзами R1 і R2. Так, підключив ось лінзу AMS A3 Original. Зараз візьму в праву руку лінзу RP1 і будемо дивитись. Що у нас тут вийшло? Так, в лівій руці у мене лінза AMS A3 Original. В правій руці у мене лінза циклон RP1. Ну, по тестам A3 Original видавала 10 тисяч люксів. Ця видавала 8. Ну, очима різниця замітна, але не настільки, ось коли я їх дві складую, то ніякої різниці критичної. Ось у нас лінза A3 Original, ось у нас лінза RP1 циклон. Як бачите, синього трошки більше на лінзі A3 Original. Знову ж таки, кому це критично. І циклоновська лінза у нас світить більш теплим кольором. Ось на дорогі, якщо дивитися, ось у нас циклон RP1, AMS A3 Original. Циклон RP1, реально таке тепле світло, приємне. І більш таке нейтральне біле світло AMS A3 Original. Відчуваєте різницю, я думаю. По ширині вони світять приблизно однаково, тобто ніякої тут кардинальної різниці немає. Полки у нас приблизно на однаковій висоті. Можливо, у циклона трошки більша полка, але там ось циклон, ось AMS. Тобто це не настільки критично. AMS A3 Original, циклон RP1. AMS, циклон. AMS, циклон. AMS, циклон. Ну, реально непогано світять. Ось циклон лінза. Ніякої різниці між цими лінзами, крім кольора, я не помічаю. Тобто вони однаково рівномірно заповнюють двір. Однаково виглядає у нас гаряча пляма. Трошки більше синєви. Ну, мабуть, на цьому і всі відмінності цих лінз і закінчились. І так, ще затестуємо, порівняємо AMS A7
От з лінзочками R1 і R2. Зараз я їх по черзі візьму і будемо порівнювати. Так, підключив лінзу. І будемо дивитись. Знову таки у нас в лівій фарі, в руці у мене AMS A7 Original. Потужна гаряча пляма, але вона не настільки, як в перших версіях, близько до машини. Тобто вона якраз там, де потрібно. Якщо їх буде дві. І от ширина, яка у нас, бачите? Аж до драбини тут дістає, а тут аж до ворот достає. До сірих оцих. Тепер лінза R1. Теж у нас гаряча пляма, але ширини трошки більше. Ось якщо збоку дивитись. От у нас лінза R1, лінза A7. A7, R1. По світорозподілу я їх ось так рознесу. Ось у нас трошки далі оця пляма на R1. В принципі, це так, як я і хотів, щоб було на A7. Тобто у нас вмісто A7 тепер є лінза R1. На стіні от гаряча пляма. Одразу видно, що на A7 STG набагато менше синього. Ось на стіну ми світимо, на A7 синього набагато менше, ніж на R1. Колір теж в порівнянні з AMS у нас R1 більш холодним світить. AMS більш теплі лінзи у нас. І так, підключив лінзочку R2, взяв в праву руку і дивимось. Лінза A7, лінза R2. A7, R2. Одразу помічаємо, що R2 лінза у нас більш тускло світить. По синіві у нас знову таки виграє лінза A7, її менше. По яскравості теж у нас A7 в дальньому, наприклад, видає 14 тисяч люксів, а R2 лише 10. Ну і ближні теж там близько 12 тисяч люксів. Ну і по ширині теж ось у нас R2, A7. R2, A7. A7 ширше світить. А7 лінза циклон R2. По кольору складно сказати, вона трохи тускліша R2. Ну, можливо, трошки здається тепліша, ніж А7. Можливо, із-за того, що вона тускліша і здається, що вона більш тепла. Ну, складно сказати. То А7 ось випалює реально, ось на стіну дивимось. R2 лінза. Так, прийшлось закінчити тест, тому що люди з дому, який напроти, почали вже жалітись, там мене обматюкав вже один. Та ти заїбав мені світити от в окна. Я поняв, добре, не буду більше світити. Кому сподобався обзорчик, тисніть палець догори. Кому не сподобався, ідіть на. Ну, бажаю всім перемоги. Віримо в ЗСУ. Донатимо на ЗСУ. До нових відео. Всім пока.